Ще раз вітаю на моєму каналі, друзі. Хотіла зняти відео, готувала їсти, але не вийшло. Тому хочу так коротко розповісти. Готую на 2-3 дні, тому що роботи багато. Не встигаю, нема мені часу сидіти кожного разу готувати щось. Наварила борща. Купила на базарі, сьогодні у нас базарний день. Купила ребрышки такі, ребра. Ну, м'ясні, бачите, такі гарні. І готую із консервованих продуктів. Я минулого року показувала, я закривала фасолю, буряк, капусту ранню закривала, але не знаю, як на борщ, щоб зараз будемо їсти, попробуємо. Ну так, відкрила банку, мені не дуже подобається капуста, ну так як зараз свіжої немає і дорога вона, то ну, зварила з неї борщ. Також заморожую зелень, петрушку, кріп також вложила, і томат сама робила. Ну, виходить, крім м'яса, все своє. Такий борщ наварила, зараз будемо обідати. Ось творог підігріла. Ну, творог, не знаю, я колись показувала, мабуть, всі знають. Якщо когось цікаве, пишіть, я в слідуючий раз зніму конкретно. Зварила гречневу кашу смачненьку і зробила таку підливку. Купила підчеревину і плюс із ребер вибрала, де саме таке м'ясне було місце, то там і хрящики таке положила. Протушила гарненько, додавила цибульки, потім трошки водички додавила і положила спеції, посолила і протушила, таку буде нам підлива. Ось вже зробила чай, будемо зараз обідати. Зварила собакам, стірка, коротше, сьогодні в мене дуже багато роботи. Ну, слава Богу, перероблю, то не буде це треба робити. Ну от, друзі, такий борщик вийшов, гарний, смачний. Сметанки, ще чесничок, цибулька для здоров'ячка. Пообідаємо, ще є час щось зробити на городі. Так що встигла сьогодні і в хаті трошки порядок з цвітами навела, повиносила ж вчора розсаду, то вже в мене там трошки місця звільнилося, але все рівно все заложено. І їсти приготувала, ще й, мабуть, встигну щось зробити на городі. От уже абрикоски цвітуть. Пішла на город, натягнули з чоловіком другий пернячок. Це в мене 50 мікрон, чи як на метр квадратний, а тут 60. Думаю, в мене такий і такий ще є, бо я два замовляла, але хочу тут посадити трохи капусти і розсаду, помідор, перця, що встигну і що влізе. Тому взяла плотнішу, вдруг заморозки будуть, щоб більш безпечніше було. Ну, зараз буду ще трошки працювати, вже часу, звичайно, мало лишилось, ну, скільки встигну. Ну, от першу взяла пекінку, садила я її 14 лютого. Дивіться, яка вона вже на цей час. Жовтенькі листочки приберуться самодольні і буду висаджувати. Ось поробила ямки і буду висаджувати. Дивіться, коренева хороша, це в торфотаблетку я садила, бачите? Ну, гарненько, коріння гарне. Так що, я думаю, піде рости. Ось посадила, ще залишилось полить. 5 штук. І взяла по 3 штуки, це перший збір рання. Це іюнська рання. І це синьокачана. Це, звичайно, не рання, але я не сподіваюся, що вона буде раніше. Буду зараз висаджувати ці. Ну от висадила капусточку і поробила рядочки. Зараз і тут між капусточкою, щоб даром ну, місце не гуляло, поробила рядочки. Зараз буду висівати помідори, перець, не знаю, що встигну. Бо вже вечеріє і ще мені друга робота є. Тому скільки встигну, скільки зроблю. Ну от і все, друзі. Скільки встигла? Половину не... А може раз, два, чотири, п'ять...
Майже половину. Шість. А, половину вже точно, більше половини. Посадила. Ось так. Полила ямки. Зверху поливати не буду. Ґрунт ще дуже свіжий, мокрий. І не хочу забивати, щоб воно не забивалося. Я просто грабельками ще легенько загребу його і все. Капусточку також полила. Все добре. Ще треба йти поливати в парнику. Коротше, вже закругляюсь на сьогодні, все. Ось садила фітофтороустойчивий, геть оброблене насіння, і ще плюс десь в мене воно намокло, то сподіваюся, що вони самі перші зійдуть. Вийшло три рядочка ось. Не знаю, видно, де червоненьке насіння. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори, хто додивився. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Пока.